Результати навчання засвідчили готовність військ до виконання завдань оборони держави будь-якої складності. Задоволений рівнем взаємодії, який продемонстрували всі учасники цих маневрів. Бо була і авіація сухопутних військ, і повітряні сили, і сили спеціальних операцій були задіяні в сьогоднішніх навчаннях і виконали свою роботу на відміну. Гідність та свобода для українців – це не просто слова. Для нашого народу це сенс життя протягом усіх віків. Це боротьба за свою землю, за самостійність, за незалежність.